Я просто хотіла сказати, що якщо не починати такого діалогу, то не буде ніякого миру. І ми не зможемо зрозуміти різних точок зору. Його просто потрібно починати. І дуже, я вважаю, що це просто, ну, молодці хлопці. Я все чекала, коли ж ми почнемо говорити і хто перший. Тому що якщо кожен буде притримуватися своєї точки зору, своїх переконань, погані вони, хороші, але от вони такі. От я так, от я вважаю, що там, от то все вороги. Ми ніколи не здобудемо миру. І якщо це починають робити журналісти, це просто дійсно накладає дуже велику відповідальність, перш за все. Але от пан Донецький казав, що я буду робити в Києві? Та якщо ви, маючи свої переконання, захочете тут, в Києві, зустрітися за великим круглим столом з Гайдукевичем, який має інші переконання, а спочатку ж було слово, от нехай журналісти спробують домовитися, знайти спільні точки зору, зрозуміти, що ми також українці, і вони українці, вони думають по-іншому. Ми думаємо так, а вони по-іншому.